Впродовж лютого в багатьох містах України в різноманітних басейнах стартують і пливуть рівно годину українські мастерс. Тобто ветерани плавання, віком від 25 років і старше, та просто любителі плавання. Традиційно поплили і у Кременчуці. Олімпійська година плавання проводиться вже втретє в Кременчуці. На базі басейну «Дельфін» спортивного клубу «Нафтохімік». І ця традиція вже підтримується з року в рік. Бажаючих спробувати себе у плаванні вдосталь, проте є досить важлива умова участі. Потрібно плисти безперервно цілу годину. Таке завдання під силу тільки досвідченим плавцям. Олександр дізнався про захід через соціальну мережу Facebook. Він не пошкодував, що прийшов. Організатори дуже приємні люди. От дуже хороша ідея в день Святого Валентина проплисти плавання. Ми всі тут більшість чоловіків присвячуємо нашим жінкам. Я за свою одну доньку проплив, за другу, за дружину. Я спеціально проплив, ну як сказати спеціально, 2200 метрів плюс 5, 2020 рік. От і відчуття хороше. Отже, ніколи не пізно спробувати себе у чомусь. Потрібно бути відкритим до нових емоцій та вражень. Анастасія Шаповалова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.